Усім, друзі, доброго дня, доброго здоров'я. Сьогодні в нас 24 вересня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати пізній сорт дуже солодкої диплоїдної свили під назвою Byron Gold. В нас ллють дощі, от як почалася осінь, грубо кажучи, з 1 вересня, як почалось похолодання і почались дощі, і вони ллють або кожен день, або через день. Вже, чесно кажучи, замухали. Тріскається, гніє усе. Так само і цей сорт теж підгниває, тріскається. Ну просто капець, урожай в цьому році всіх диплоїдних слив, особливо зимових, кажу, особливо пізніх сортів, дуже пошкоджений. Хотів зняти за цей сорт, показати, які плоди, розказати плюси і мінуси про цей сорт, ну і разом з вами продегустувати після дозарювання. Ось так виглядають плодяки на сонячній стороні. От бачите, все листя мокре, всі плоди мокрі, дощі йдуть, не дають ні зняти урожай, ні зняти відео. У мене є два дерева цього сорту. Це в мене щепа йде в дику аличу, Byron Gold я прививав. І є от окреме дерево в селі, це в мене вдома в місті. Плодяки цього сорту великі. Середня вага десь 90 грамів. Самі крупні плоди можуть бути грамів 150. При гарній нормировці врожаю, при правильному обрізці і уходу. Які можу сказати плюси за цей сорт? Сорт дуже смаковитий, дуже солодкий, сочний, пізній, дає дуже гарні врожаї. Мінуси. Сорт обов'язково треба обробляти від гнилі, від плодової, бо буде урожай гнити на дереві. Ну і толком нічого не буде, воно все посипається і все погніє. Обробки обов'язково потрібні від хвороб, від шкідників. Я ж вважаю, це всі диплоїдні та й обичні сливки європейські потребують обробок. Ну це якби мінус. Ну, як в принципі всі диплоїдні сливи. Якщо дивитися на диплоїдні сливи, наприклад, раннього і середнього терміну дозрівання, вони потребують менше обробок. А пізні сорти, от, починаючи десь 15 вересня і пізніше туди, всі сорти диплоїдних слив, вони потребують ще обробок від гнилі, обов'язково, від 1 до 3 разів. Перша обробка можна зробити препаратом, наприклад, Свіч, або препаратом Топсів М. А потім вже треба робити обробки біологічними препаратами, такими як Ізокур і Брейскур. Ну і все, і можна отримати, в принципі, непоганий урожай. От в цьому році, я ж кажу, дуже-дуже багато опадів, і все одно врожай є. Є і піднищі плоди, не без цього, ну так само є плоди поласувати цим сортом. Є трохи живця на продаж, чудової якості, кому цікаво, можете звертатися. Ну і разом з вами зараз я нарву плодів, положу на дозарювання, і через деякий час, десь неділька-дві, з вами продегустуємо, разом побачимо, який смак, яка вага. Так що не перемикайтесь. Сьогодні у нас 1 жовтня, сливка диплоїдна Byron Gold після дозарювання. Давайте зараз побачимо, яка в неї вага. Оце в тарілці самі крупні плоди в цьому році. 157, 160, 143, крупноплідний сорт, 167, ось в руці гляньте, який великий. Він ще може полежати десь до середини жовтня. Якщо в холодильнику, можливо і більше. Це все зберігалось в мене у підвалі у звичайному. 145. Він ще є тверденький. Є вже м'якенький, зараз з вами продегустуємо. Бачите, вага непогана. Це самі-самі великі. Середня маса цього сорту приблизно
100-120 грамів. Ну, ось, можуть бути отакої форми, ось якоїсь такої цікавої. Ось як помідорки. Так, ось середня вага 100 грамів. Ось так само. Ага, це два штуки. Ану, відділяємось. 120. 112. Оце така середня вага. Самі малі, напевно, ось о. 100 грамів. Ну, якщо буде загрузка дуже велика, то можуть бути і по 80 грамів. Тобто потрібно по-любому нормувати, щоб отримати більш крупніший розмір. Так, давайте зараз розріжемо. Ще м'якеньку знайду, таку, щоб вона... О, і побачимо, яка вага. Ой, вага, який смак. Так само зараз побачимо, скільки цукру у цій сливі диплоїдній. Так, ану, пахне класно вона. О, форма цікава така. Давайте отак розріжемо. Сорт дуже гарний, мені він дуже подобається. Він входить, напевно, в десятку самих кращих сортів, але потребує обов'язково обробок, особливо від гнилі. Так, ну зараз давайте побачимо, що по соку у нас. Сок є в неї, але він тримається у м'якощі. Бачите? Вона соковита. Ану, це оце ще попробуємо. Ну, воно не тече як з крану. Ось. Давлю, не тече. Ну, соку тут дуже багато. Так, давайте зараз побачимо по бріксу. Зараз накапаємо соку. Ось так. Так, 16 брікса. Цукру доволі достатньо. Спробуємо на смак цей сорт. Дуже солодка, м'якуш м'ясиста, соку в середній кількості. Не так, що хоп, і в роті півроту соку. Ні. Ну, соку, в принципі, достатньо. Не сухий сорт. Є дуже цікавий аромат і присмак. Кислинка то теж трохи є. Вона настільки маленька, і вона там під шкірочкою десь. І у цей цукор її просто глуше дави. Що я практично не відчуваю. По смаку схоже на сливу, на очу. Можливо, навіть тут присутні якісь плоти. Смак дуже багатий і солодкий. Мені вона дуже подобається по смаку. Оце єдине, що треба обробляти. А так, сорт дуже врожайний, солодкий, смачний і товарний. Ви ж бачите, який товарний, товарні які плоди. На ринку вона повинна уходити аж бігом. Ось такий невеличкий відеоогляд. Є живець на щеплення, на зимове і на літнє. Кому цікаво, можете дзвонити, писати, обращатися. Будемо реалізовувати. Пишіть тільки вайбер, бо по телефону немає можливості відповідати. Всім дякую за увагу. Ставте лайк, підтримуйте мій канал. Всім пока-пока.